Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Чортківському районі на дорозі М-19 біля села Горішня Вигнанка відбулася акція проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Вона тривала з 9:30 до 11:00 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пайовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Люди перекривали дорогу та ходили пішохідним переходом, швидкі та пожежні автівки пропускали. У руках протестувальники тримали плакати «Ні дерибану землі» та «Ні розпродажу землі». За словами заступника начальника Чортківської поліції Миколи Гекавого, аварій та порушень правил дорожнього руху під час акції не було. Також він розповів нашим кореспондентам, що ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Колиндяни Чортківського району. Там від ранку стояв попереджувальний знак. Також акція проти продажу землі відбулася в Рованому селі з Баразького району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 фермерів та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. Перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. За словами Володимира Мужевича, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Теребовлянського районів. Дорога М-19 – це автошлях міжнародного значення, який проходить через 4 області України – Волинську, Рівненську, Тернопільську та Чернівецьку. М-12 – це дорога міжнародного значення, яка проходить через Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську, Хмельницьку, Вінницьку, Черкаську та Кіровоградську області. Такі ж акції сьогодні провели в 15 областях України, повідомила Марія Горбаль. Нагадаю, аграрії протестували проти продажу землі 3 жовтня біля Верховної Ради. Вони виступили проти продажу землі компаніям з іноземним капіталом. Зазначу, Кабінет міністрів України погодив законопроєкт про обіг земель сільськогосподарського призначення і передав до Верховної Ради 25 вересня цього року. Згідно з документом, ринок землі має запрацювати з 1 жовтня 2020 року. 18 жовтня Аграрний комітет Верховної Ради підтримав ще один законопроєкт від партії «Слуга народу». У ньому передбачили тимчасову заборону на продаж української сільськогосподарської землі іноземцям. Комітет своїм рішенням рекомендував парламенту ухвалити цей проєкт у першому читанні. 25 жовтня заступник міністра розвитку економіки Тарас Висоцький та уповноважений президента із земельних питань Роман Лещенко представили в Тернополі законопроєкт про обіг землі. На зустрічі депутат Михайло Пінь передав київським чиновникам звернення від облради. У ньому депутати закликали президента продовжити мораторій на продаж землі до 2025 року. На території Тернопільщини 1 мільйон 48 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. 820 тисяч гектарів орендують аграрії. Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині, за його словами, зараз коштує мінімум 22 тисячі гривень. 55% жителів Тернопільщини проти ринку землі, повідомив соціолог Андрій Гірняк. У липні цього року він провів соціологічне дослідження, опитав 2 тисячі жителів області. Похибка дослідження – 1,7%. 6 великих та 14 малих проєктів переможців громадського бюджету 2020 сьогодні визначить номінаційний комітет Тернопільської міськради. Голосування за ці проєкти тривало з 25 жовтня до 8 листопада. У ньому взяли участь майже 50 тисяч жителів Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Громадський бюджет 2020 – це побудова спортивних майданчиків, облаштування парків та благоустрій території міста. За словами Мар'яни Зварич, цьогоріч на реалізацію цих проєктів міська рада виділила 14 мільйонів гривень. Більше розповість Богдан Боденчук. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2562 особи. Вартість проєкту – 1 мільйон 449 тисяч 990 гривень, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Ми працювали спочатку по школі, ще 1 вересня ми по кожному класу оголосили, що буде такий проєкт. Коли побачили, що ми свої
позиції опускаємо. Ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проект, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки, мали де розміститися, зручно провести час. Серед малих проєктів найбільше голосів набрав встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території школи номер 7. Це 2148 голосів. Його вартість – 300 тисяч гривень. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Проекти будуть реалізовані наступного року. Переможців визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проекти ми вже будемо просто розглядати в процесі. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Минулого року за громадський бюджет у Тернополі проголосували 15 500 осіб, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. У ці хвилини в 22-й школі Тернополя триває відкритий урок захисту вітчизни з військовими. У ньому беруть участь військові 44-ї окремої артилерійської бригади. Урок у форматі діалогу між учнями, вчителями та військовими проводять для школярів 10-11 класів, повідомив прес-офіцер 44-ї бригади Юрій Кульпа. Зараз там перебуває наша знімальна група, більше про це о 17-й годині. Сьогодні о 15-й годині в Тернополі на вулиці Сагайдачного презентують бронзове доповнення до бронзового макету першої тернопільської гімназії, повідомила голова Тернопільської міської просвіти Наталія Турчин. За її словами, на презентацію запросили скульптора, який створив цей макет, Дмитра Мулярчука. Це доповнення присвятили викладачам і випускникам гімназії. На ньому викарбовані 22 прізвища. Цей бронзовий макет особливий, він є одним з перших таких бронзових доповнень інформаційних, власне, до архітектурного макету в бронзі вилитого. На ньому є зображений великий глобус, на цьому глобусі географічні точки, куди, власне, і відправилися, і де жили наші випускники. Цих точок дуже багато, а на книгах символічно викладено прізвище випускників, які прославили Тернопіль і Україну на весь світ. Серед них є люди, які заявили голосно і гучно про Тернопіль в різних куточках світу, і ви просто здивуєтеся. Це дуже відомі в світі імена, але, на жаль, імена, яких не знають самі тернополяни. У Тернополі це вже четвертий бронзовий макет, повідомила Наталія Турчин. За її словами, у 2016 році поблизу архікатедрального собору відкрили макет центральної частини Тернополя початку ХХ століття. У 2017 році навпроти центрального універмагу встановили макет парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі. У 2018 році на вулиці Сагайдачного відкрили бронзовий макет першої тернопільської гімназії. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17-й годині.